деокупації? Ну, дивіться, нам треба виходити з реалій якихось. Те, що казав пан Роман щодо Женева плюс, це звичайно добре, і європейців треба залучати. Але нам треба дивитися, хто зараз серйозний гравець в Чорноморському регіоні, хто може впливати на події, і хто може, ну, реально, от якісь кроки А здійснювати. хто? Давайте розберемося. Ну, Туреччина. Турція? Туреччина. У нас тут Туреччина, а на заході Польща. Це два гравці, які зараз формують якусь оборонну стратегічну політику. Вони принаймні її формують, намагаються пояснити. От дивіться, поляки американців затягують на свою територію, щоб вони базу на постійній основі створили. Потім Туреччина, яку політику проводить, вони вже зараз зрозуміли, що баланс сил змінюється в Чорноморському регіоні. Якщо раніше в них не було практично жодних військових баз там, нормальних у турків чи в Чорноморському регіоні, все в Егейському, Середземному. Зараз вони розуміють, що туди треба також приділяти увагу. Ну і плюс зараз Нагорний Карабах. От правильно, а тепер дивіться, ми підходимо до Нагорного Карабаху. Яка у нас реакція? Ми тільки сьогодні отримали заяву. Да, ми обсудимо подробніше ще Нагорний Карабах. От розумієте, от у нас немає предметно, так давайте скажемо предметно, що у нас є Туреччина, є Польща, є проекти Міжмор'я. До речі, на цей рік, 2020, тільки Сполучені Штати виділили на розвиток проекту Міжмор'я 1 мільярд доларів. Але Україна там немає, нас чомусь не запрошують. А чому ми цей майданчик не використовуємо? А це наші найближчі сусіди. Ну, це я задаю предметні запитання по конкретним країнам, по їх можливостям і по тому, що це обговорюється. У нас, ну, от є платформа. Ну, скажіть, а що це за платформа має бути? От я навів приклад. Давайте країни Тримор'я, це країни Балтії, Польща і далі до Адріатики, там Хорватія і, звичайно, Україна, Туреччина. Нормально? Нормально. А далі Україно-турецький формат поглиблювати. І ще один важливий момент, про який дуже мало хто говорить. Справа в тому, що якщо ми кажемо про Будапештський меморандум, не треба забувати, що потім до нього приєдналась Франція і Китай. Якщо з Францією там все зрозуміло, судячи з заяв Макрона, то з Китаєм, ви знаєте, я так чув поза очі від деяких китайських представників, дипломатів, і ми завжди доходили висновку, що Україна то і фактично до Китаю на офіційному рівні не зверталася, як також до гаранта. Зрозуміло, там у Китаї свої інтереси з Росією, ну і в Туреччині теж. Але це прагматична реалполітик. Це не значить, що ми можемо з нашої спільної співпраці вибудувати щось, якийсь механізм притомний і придатний для нас. Ну, але це якось поза межами обговорення. Ну, хорошо, давайте предположим, что мы собираем вот группу стран, наших партнеров, стратегических партнеров на какую-то международную площадку по деоккупации полуострова. Что мы обсуждаем? Эти страны и так поддерживают нашу территориальную целостность. Они не признают аннексию Крыма, постоянно об этом говорят. Эти страны голосуют за резолюции, которые выносятся на Генеральную ассамблею ООН о правах человека, да, в Крыму, о милитаризации полуострова, Азовского и Черноморского региона. О чем мы с ними говорим? Что мы должны разрабатывать? Дивіться, в принципі, вже багато чого розроблено до нас. Ми тут уже, знаєте, ми там можемо розробляти. Ситуація в чому? В тому, що є країни, консенсус в країнах Балтії і Чорноморського регіону, що Росія є загроза. Це вже є. Ну, воно вже є. Відповідно, ми повинні з ними формувати спільні союзи щодо цього і рухатися по тим напрямкам, яким ми можемо. Військово-технічне співробітництво можемо з Туреччиною? Байрактари, безпілотники? Можемо? Можемо. Далі по цим напрямкам можемо розвиватися? Можемо. Це може бути на першому етапі взаємовигідна співпраця? Звичайно. Далі ми рухаємося. Те, що у Туреччини серйозно така зараз потужна геополітична доктрина в регіоні, і так чи інакше вони грають на те, щоб Росію там збавила оберти, зменшила присутність Сирії, відійшла трошки з Вірменії. Ви ж бачите, що відбувається зараз по всім цим напрямкам. Тобто вони і так грають. Ми повинні, звичайно, це підтримувати. Наступний момент. Допомога щодо звільнення незаконно утримуваних наших політв'язнів кримських татар. Допомагає Туреччина? Допомагає. Можна тут працювати? Можна. Наступні моменти. Якщо ми говоримо про спільне патрулювання в Чорному морі, нам важлива присутність і безпека в Чорному, в акваторії. У нас зараз стоїть питання захистити наші торговельні шляхи, які йдуть в порти Одеси, Чорноморські і інші. Тут може Туреччина, зокрема як країн-член НАТО, бути нам корисно? Звичайно. Ми можемо домовлятись про спільне патрулювання? Можемо. І нарешті, останнє, що якщо ми говоримо про Туреччину, нам треба сформувати порядок денний, крім того, що я сказав, по зоні вільної торгівлі, по багатьом іншим аспектам. І нарешті зрозуміти от на рівні політичному, державному, стратегічному, як ми хочемо, куди ми рухаємося,
і що ми хочемо від цієї співпраці отримати. Крім того, що я сказав, є Польща у нас поруч. Ну, ми кажемо, що у нас хороші стосунки. Ну, чому нас не запрошують на форуми Тримор'я? Чому Україна поза грою? У нас же вихід до Чорного моря. Ну, і от оці конкретні питання, які потребують... А що стосується Китаю, ну, Китаю цікаво реалізовувати один пояс, один шлях. У них непогана співпраця. Їх цікавить деяка пропускна спроможність українських портів, далі транспортування вантажів залізницею. І їх цікавить тримання, що називається, в узді Російської Федерації, щоб вони не переходили тієї, скажімо, дозволеної лінії, яку вони їм дозволили, там в плані постачання ресурсів і так далі.